Чернігівська батьківщина у Міжнародний день довкілля прибрала одну з найбільш цікавих для туристів історичну пам'ятку міста – Болдені гори. Єлінська церква, Антонієва піщера – це, будемо говорити, найбільш посещаємий пам'ятник історії Чернігова. Сюди приїжджають з всіх городів України, і за пределами України, і з дальнього, і з ближнього зарубіжжя. Тому, звісно, тут має бути порядок, тому що це лице міста. Батьківщинівці розповіли, що у рамках соціальної програми «Збережемо природну екосистему», започаткованої командою народного депутата Валерія Дубіля, вони опікуються Болденими горами вже не перший рік. Спільними зусиллями партійців та активістів тут регулярно проводяться суботники, було встановлено лави, полагоджено поручні при спуску до Антонієвих печер, а також відновлено огорожу могили Михайла Коцюбинського. Цього разу Чернігівська батьківщина, окрім прибирання історичної місцевості, висадила близько 20 дерев біля Іллінської церкви. Почистили, що враг набрали веток, ми загнали сьогодні техніку, трактором це все вивезли. В прошлом году мы не успели покрасить оградку Марковича, мы это сейчас сделали. В принципе, прошлись, убрали мусор, высадили во враге для того, чтобы более-менее его укрепить. После того, как в прошлом году убирались аварийные деревья, сейчас посадили вишни, абрикосы. Загалом у прибиранні взяли участь більше 100 партійців і небайдужих чернігівців.